16 баскетбольних команд із західної України цими вихідними зустрілися на майданчику в парку Шевченка у Рівному, аби визначити, хто найкраще грає у стрітбол 3 на 3 Наше місто приймало суперфінал Західної стрітбольної ліги 2019. Цьогоріч в Лізі прийняло участь близько 50 команд з п'яти міст: Рівного, Львова, Тернополя, Луцька та Івано-Франківська. У кожному з цих міст відбулися матчі попереднього етапу, де визначилися найкращі команди, які зустрілися в суперфіналі у Рівному. Найбільша увага вболівальників була прикута до рівненських команд, яких до суперфіналу пробилося аж вісім. Зокрема, сплеш тім з лідерами Ігором Рехтманом та Сергієм Миськевичем. Також команда новачок Ліги Бо, яка складається переважно з випускників місцевої баскетбольної спортшколи. Команду Лавіс представляли найтитулованіший гравець ліги Юрій Кузьмінець та його друзі Олександр Захожий, Тарас Шанюк, Степан Чорнолос та Сергій Марков. До речі, саме «Лавіс» став чемпіоном ліги, здолавши у фіналі львівську команду Львів. Warriors. окрім нагородження переможців та призерів змагань, спеціальними відзнаками були нагороджені найкращі снайпер та данкер. А в перервах між поєдинками організатори розважали присутніх цікавими конкурсами та розіграшами. Микола Брежицький у ритмі подій.